Пане Олег, якби ви б написали пісню про футбол, наприклад, до вас було б таке завдання, як би ця пісня називалася? В мене є пісня про футбол, вона називається «Динамо». А то депутата я шаную, лиш футбол. «Динамо» – це в честь команди? Це в честь дівчини, яка динаміт постійно хлопців. От знаєте, «Динамо» завжди динаміт своїх вболівальників. В цьому сезоні просто провалились. Тобто не «Динамо», а «Динамо» можемо називати сьогодні команду. Ну, можна, тому назва – це дуже важливо. Може назву поміняти? Чи очим, чи осе, чи очим, чи осе, чи очим, чи осе, чи очим, чи осе. Хто найчастіше буває на тусовках із футболістів? Ой, я не знаю. Я сам рідко буваю. Є така от пропозиція. В «Динамо» запросити Олега Скрипку, Потапа і, можливо, ще якусь із зірок в футбольну команду. Результати, напевно, гіршими не будуть, але популярність буде команди більше. Як ви думаєте, це б могло б такий маркетинговий хороший був би хід? Прекрасно. Я грав вже в таких командах. Це були команди артистів. Коротше, щось мені дали кросівки не того розміру. І я там пнув м'ячик, в мене кросівок так полетів, і мене дискваліфікували, коротше. Робітники заморились працювати. Хто швидше стане, доб'ється успіху? Футболісти стануть чемпіонами світу, наші українські, чи співаки будуть виходити на міжнародний ринок і будуть їхні кліпи крутити в США і по всьому світу? Хоча у футболістів зарплатні набагато більше, ніж у артистів. Вони мега, да, багаті. Але я думаю, все ж таки українська музика швидше доб'ється результату, мені здається. Приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці! Два танці! Коли ви були востаннє на стадіоні, на футбольному матчі? Коли чемпіонат по футболу був, це в 2012 році, по-моєму. Якраз коли наші наваляли шведам. Що зробити, щоб ви хоча б один раз в рік приходили на стадіон? Чим вас зацікавити? Частіше вигравати, тоді я буду ходити. Я в принципі вболіваю, коли є зміст. Коли виграють, тоді воно можна приємно вболівати. А як же це серце, вірність і, незважаючи на результат, приходити на стадіон? Не для мене. Чи очим, чи осе, чи очим, чи осе, чи очим, чи осе, чи очим, чи очим.